Вівторок, 6 червня, новини на телеканалі Миколаїв. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Водій маршрутного таксі побив пасажирку. В якому стані перебуває жінка та чи покарали водія, розбиралися наші журналісти. Сьогодні своє професійне свято відзначають журналісти. Миколаївські активісти з екопатруля влаштували рейд. Кого перевіряли? Далі в випуску. Спортивне свято для дошкільнят. Майже сотня хлопчиків та дівчаток взяли участь у веселих стартах. Отже, про ці та інші події далі більше докладно. Трагедія у середмісті Миколаєва. На швидкісній трасі під колесами автівки загинув молодий чоловік, відвідувач перегонів. Це сталося під час чемпіонату України з міні-ралі Кубок Лиманів. Змагання довелось передчасно зупинити. Нині правоохоронці розслідують цей інцидент. До поліції Вітовського району надійшло повідомлення. Глядач змагань, чоловік віком близько 30 років, намагаючись перетнути ділянку траси, потрапив під колеса гоночного автомобіля. Як наслідок, помер на місці події. Слідчим відділенням відомості про нещасний випадок внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Встановлюються обставини події. Призначено проведення відповідних експертиз. Напередодні спортсмени пройшли адміністративну і технічну перевірки, а також ознайомились з оновленою трасою змагань. В общем, спортсмени проїдуть 120 кілометрів скоростних участків. Це і здоровий образ життя, і є у людей любов до машин, є бажання отримати частину адреналіну. Його треба десь вилити. Якщо люди роблять це на соревнованнях, це гораздо безпечніше, ніж вне їх. Траса Зайчевська цікава своїм комбінованим темпом. Швидкісні ділянки змінюються серіями повільних поворотів. Нинішні перегони – це вже другий етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Лиманів». Цьогоріч зареєструвалось близько 40 екіпажів. Не тільки з України, а й з Молдови та Польщі. Я дуже щасливий бути тут, в Україні, у Миколаєві. Тут багато моїх друзів, дуже привітні люди, смачна їжа і гарна організація перегонів. І я сподіваюся, що братиму участь у наступних етапах перегонів. У сезоні 2017 року Миколаївщину представляє єдиний екіпаж. Це сімейна пара Гриневич – пілот Євген та штурман Тетяна. Ми прописуємо карту, я диктую карту, а він їде по моїй диктовці. Тобто я повинна говорити направо, наліво, тобто прямо. УАЗ-2109, немножко підготовлений під ралі, немного усовершенствований мотор, коробка, ходовка. А так, в принципі, від гражданської нічим не відрізняється. А звичайна машина 80 лошадей, це 140. Це способствує кращому результату. Під час першого етапу ралі «Северин» у травні миколаївська родина посіла третє місце у класі R6. Автоспортом захоплюється не один рік. Та привчають сина до перегонів. Як мама, ну мені буде, звісно, страшно. За нього, ну, я думаю, що папа у нас навчить йому всьому, що він вміє, і буде все добре. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дорожньо-транспортна пригода в центрі Миколаєва. Аварія сталася на перехресті вулиць Велика Морська та Лягіна. Постраждали бабуся і її шестирічна онука. Подробиці далі. Автомобіль «Міцубіші» рухався по вулиці Лягіна з боку Спаської в напрямку Потьомкінської. Переїхавши перехрестя вулиць, водій не помітив бабусю з онукою, які переходили дорогу на зебрі. Від удару постраждалі впали на капот автомобіля, потім на асфальт. В результаті ДТП травмовані обидва пішоходи. Дівчинку швидка допомога відвезла до дитячої обласної лікарні. Незважаючи на отримані ушкодження, бабуся поїхала разом з онукою. Водій «Міцубіші» пояснив, що не помітив пішоходів через те, що був зосереджений на автомобілях, які рухались праворуч по Великій Морській. Миколаєві водій маршрутного таксі побив пасажирку за те, що йому здалось, що вона нібито не сплатила за проїзд. Жінка й досі оговтується від шоку. А в ситуації, яка сталася, спробували розібратись і наші журналісти. Наталія Хімінець досить часто їздить маршрутом номер 31 на Мив санаторій Дубки. Подібних інцидентів, розповідає, до цього не було. Той вечір, як зазвичай, сіла на водопровідній. За кілька зупинок водій почав запитувати, хто не сплатив за проїзд. Проїхавши півміста, так і не з'ясували, хто саме не передав 4 гривні. Зупинка Енгельса, нині він Грановського. Саме тут Наталя намагалась вийти з маршрутного таксі. За сумку її схопила касир, та поки тримала, з автівки вийшов водій та почав бити пасажирку. Дякувати Богові, на зупинці були люди, які вступились за жінку. Мені виходити на Енгельса, і тут вона мене якби узнала, і говорить, от вона, і хватає мене за сумку, заворачує зап'ястя, ну, проворачує, і тягне мене, дергає за сумку.
Я така, ну, я говорю, ти не заплатила. Я говорю, як я не заплатила? Я заплатила. Слова потерпілої Наталії підтверджують і свідки. Мужчина утверждал, что она не оплатила проезд. Это был водитель, с ней рядом была кассирша. Девушка утверждала, что она оплатила проезд, и два раза она не собирается оплачивать. За что она получила по лицу пощечину. Мужчина был очень больших размеров. Три раза она получила по лицу, брань была в ее сторону. В этот момент кассирша его, жена уже, как потом было выяснено, она тянула ее за сумку, внутри пыталась, а то ли деньги, то ли что она хотела у нее взять, я не знаю. Після інциденту водій та його касир сіли в маршрутку і поїхали далі. Свідки події допомогли побитій жінці викликати поліцію. Патрульні приїхали. Вот, приехали, они, свидетель куча, они никого не опросили, не взяли ни номера, ну, вообще никого не опрашивали. Мы сели в машину и поехали же искать этого маршрутчика. Довго шукати не довелось. На кінцевій зупинці ніби нічого не сталося. Серед інших маршрутників був і водій-нападник. Правоохоронці його опитали, після чого сказали потерпілій, що далі справою займатиметься слідчий. Однак на цьому неприємні сюрпризи для Наталії не закінчились. Я иду и смотрю, эта же маршрутка с этим маршрутчиком с людьми едет, работает. Его не сняли ни с рейса, ничего. Он работает себе спокойно. Згодом водія таки зняли з маршруту, а підприємство-перевізник запевняє, це перший подібний випадок. Водитель відсторонен на время, поки ведеться слідство від роботи на маршрутах нашого підприємства. Угу. Раньше таких случаев у нас не было, но что хочу сказать по этому случаю, ведется следствие. Там есть свидетели, которые присутствовали в этой машине. Слідчим відділенням Інгульського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 125 Карного кодексу України – легке умисне тілесне ушкодження. Згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, затримання особи проводиться у разі скоєння нею злочину, що передбачає позбавлення волі. Даний правопорушник не був затриманий у зв'язку з тим, що згідно частини 1 статті 125 умисне легке тілесне ушкодження, санкція передбачає накладення штрафу до громадських робіт. Наразі тривають слідчі дії. Валентина Гурова, Богдан Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати Збройні сили України з новою силою. Проросійські бойовики встановили відповідний рекорд за кількістю обстрілів позицій українських військових. Майже 80 разів відкривали вогонь по опорних пунктах українських захисників. За останні 4 тижні це найвищий показник ворожої активності. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Використовували бойовики серед іншого озброєння і реактивні системи залпового вогню. Внаслідок ворожих обстрілів поранень вчора зазнали 4 наших захисників. Окрім того, окупанти знову обстрілювали і житлові квартали прифронтових населених пунктів. Найбільше обстрілів зафіксовано на Приморському напрямку. Саме там вперше за декілька останніх днів бойовики застосували реактивні системи залпового вогню. Сталося це в районі Богданівки. Одночасно противник бив там і зі 120-мм мінометів. Також на Приазов'ї бандити вчора тричі обстріляли житлові квартали населених пунктів. Зранку дві ворожі міни влучили біля будинків у Красногорівці. Пізніше декілька артилерійських снарядів розірвалось в житловому секторі Павлополя. А близько 9-ї години вечора загарбники зі станкового протитанкового гранатомету поцілили по мирній вулиці Мар'їнки. На щастя, внаслідок цих обстрілів ніхто з цивільних не постраждав. Тим часом миколаївські правоохоронці затримали підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої. Факт наруги над 17-річною дівчиною підтвердила судово-медична експертиза. Патрульні поліцейські, відпрацювавши сигнал, встановили осіб, причетних до вчинення протиправних дій. Ними виявилось 34-річний чоловік і його 23-річний товариш. Ймовірних злочинців передали працівникам Заводського відділу поліції. Вказана дівчина в компанії двох невідомих осіб на протязі дня розпивали спиртні напої в місті Миколаїв. Після чого прибули до вищевказаного під'їзду, де одна із невідомих осіб із вказаної компанії, використовуючи безпорадний стан потерпілої, вступила з нею в статевий зв'язок проти її волі.
З'ясовано, що обидва затримані вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За узгодженнями з прокуратурою, 34-річному миколаївцю повідомили про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав для завмисника запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Встретилися, випили, ну і перебрали немножко. Начав не лізти, ми говорили, що не треба, ну і буквально минут 10 поліція приїхала. Ну, просто зайшли в перший під'їзд, попавшись. Наразі триває досудове слідство. Додатково призначено проведення ряду судово-медичних експертиз. Знайдеться кваліфікація дій 23-річного товариша затриманого. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І своє професійне свято відзначають сьогодні наші колеги-журналісти. День робочий. Проте знайшовся час і для невеликого відпочинку і нагородження. Вітала майстрів пера і мікрофона обласна влада. Журналісти, які багато пишуть і ставлять чимало запитань, насправді люди не балакучі, інтерв'ю дають неохоче. Мовляв, знаємо один одного тривалий час, тож і розповідати нічого. Лілія Рудіна попрацювала на обласному телебаченні і в якості журналіста, і в якості ведучої. Тогда только начинались прямые эфиры, это был 2000 год. Новости стали выходить в прямом эфире впервые. И мне приятно, что я к этому тоже причастна. В одних из первых эфирах вела я. Тогда были девочки Люда Спивак, тогда работала, и Люба работала. Ну, то есть много девочек, которые сегодня в Киеве работают на центральных каналах. Багато років працюючи на різних каналах, потрапляючи в різні ситуації, Лілія про зміну професії навіть і не думає. У меня есть профессия, первая моя профессия – учитель украинского языка и литературы. Я проработала год, мне тоже очень нравилось работать в школе. Но хочу сказать, что журналистам мне нравится гораздо больше. Это, вероятно, просто больше мне по душе. На Миколаївщині чимало газет, телеканалів та інтернет-видань. Деяким багато років, інші створені зовсім нещодавно. У кожного своя специфіка. Ось чим живуть газети. В основному найцікавіше – це журналістські розслідування, новини. Наша газета выходит уже больше 20 лет, поэтому ее знают. Она идет у нас в основном на подписку. Очень много ее читают в районах. Это областные новости. Наявність такої кількості засобів масової інформації – одне з доказів, що свобода слова в Миколаєві є. Журналісти й самі про це говорять. Благодаря вот такой открытости, которая есть у нас в городе, а мне кажется, потому что за плечами уже 30 лет журналистского стажа, мне кажется, что свобода слова – это особенность вообще миколаївської журналістики. Нагороджували сьогодні і колективи, і окремих журналістів. Подяки і грамоти – це визнання їхньої роботи, часто невдячної і небезпечної, але такої потрібної. Ви сьогодні потужна влада, яка свідомо допомагає суспільству розвиватися, піднімає проблемні питання і не забуває дякувати всім тим службам, які кожен день виборюють нашу суспільну об'єднану перемогу. І ми приєднуємось до вітань нашим колегам. Гарних вам новин. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Активні жителі Корабельного району, які позиціонують себе як екопатруль, влаштували патрулювання акваторії річки Південний Буг. Саме там ведуться днопоглиблювальні роботи. Судно, яке виконує днопоглиблювальні роботи, здійснює відгрузку ґрунту напроти сертифікованого міського пляжу та яхт-клубу. Це обурює місцевих жителів, адже в майбутньому вплине на екологію і не тільки. Естественным образом все жители Корабельного района, которые или ходят на пляжи, да, они будут через пару недель это все осуществлять на своем здоровье, на своем теле, почувствуют все вот эти вот прелести, которые нам привозит это судно Северодвинское. Участь в акції взяли любителі водних видів спорту. Питання екології особливо важливо для тих, хто проводить багато часу на воді, наголошують активісти. Экология у нас она одна, и ее с каждым годом все больше и больше портят. Поэтому как бы это очень важно, чтобы вот это вот безобразие прекратилось. Вікторія Красовська із родиною мешкає в житловому комплексі «Маяк». Жінка говорить, багато часу з дітьми проводять біля води. Щодо днопоглиблювальних робіт – категорично проти. Мы, в принципе, как бы я высказываю мнение и других жильцов нашего дома,
очень против того, что происходит сейчас вот в этой акватории. Хотели бы, чтобы вот этот вот участок, который есть здесь, вот маяк, как-то вывели в определенную зону и, может быть, даже сделали хорошей зоной отдыха для всего города Николаєва. Наразі відомо, що днопоглиблювальні роботи тимчасово призупинені. Місце відгрузки ґрунту планують змінити. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв долучився до одноденної всеукраїнської акції «День дії». Цими вихідними містяни взяли участь в екологічному пікніку. Як це відбувалося, дивіться далі. В акції беруть участь 11 міст України. Не залишився осторонь і Миколаїв. Головна мета заходу – привернути увагу суспільства до екологічного стану. Організатори наголошують, що змінювати треба не навколишнє середовище, а своє ставлення до нього. Ми підготовили багато різних конкурсів, вікторин, квестів для дітей, іменно з екологічним підтекстом, для того, щоб всі задумалися про те, яке місце ми займаємо в цьому світі і як впливаємо на окружаючу середу. Сама ж громадська організація є відносно молодою, існує трохи більше 2 років. Втім, успішно реалізувала вже кілька екологічних проєктів та має ще багато ідей. Висадка роз в розарію нашому, і показ екологічних фільмів в нашій екологічній бібліотеці, і екологічний тренінг на тему цілісталого розвитку. Якщо чесно, можна говорити довго про наші ідеї, і наші проєкти, і взагалі наші плани. Запрошували на екологічний пікнік всіх охочих. Розваги знайшлися як для наймолодших відвідувачів, так і для дорослих. Мені дуже подобається, що тут проводять цікаві заходи для дітей. Ми зараз вже робимо з моєю дочкою орігамі. От це дуже досить пізнавально, і мені дуже приємно, що такі свята об'єднують нас. Громадська організація має ще чимало ідей, як прищепити людям любов до природи. Наразі активісти працюють над створенням екологічної розмальовки для дітей. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І далі новини культури. Вперше Миколаївський академічний художній російський драматичний театр закрив театральний сезон відкриттям нового. Про несподіванки та інновації докладніше у сюжеті. 83-й сезон для російського драматичного видався нелегким, але продуктивним. Зміна керівництва, розбіжності в колективі не вплинули на творчий процес. На основній нашій сцені закривається. Ми його закриваємо великим спектаклем, самим масштабним спектаклем нашого театру, це спектакль «Дракон». Чому пав вибір саме на цей спектакль? Тому що, во-первых, вся трупа знаходиться на сцені. Вся трупа може показати своє мастерство, вся трупа може представити перед нашим зрителем. Тепер навіть влітку, коли, так би мовити, не сезон, на театральному подвір'ї буде на кого і на що подивитись. Мы вчера открыли первый летний театральный сезон, который будем радовать нашего зрителей, жителей города Николаева, гостей не только театральным искусством, это будут творческие встречи, это будут филармонии, это будут совместные проекты с джаз-клубом. Аншлаг в залі для театру не новина, але саме в день закриття сезону спектакль «Дракон» відвідали, так би мовити, постійні клієнти. Нам дуже подобається посещати цей театр. Ми, в принципі, дивилися всі спектаклі і в черговий раз йдемо дивитися «Дракона», який бачили, але з великим удовольствием дивимося ще раз. Замечательна гра актерів, замечательний театр. Тож небайдужим до мистецтва миколаївцям буде чим зайняти себе влітку. Співробітники театру обіцяють насичену культурну програму. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Український екстремал встановив рекорд під час польоту повітряних куль. Яким чином Станіслав Панюта додав нервових переживань усім прихильникам повітряної краси? Дивіться у сюжеті. Станіслав Панюта – 24-річний хайлайнер із Дніпра. Його захоплення – екстремальне ходіння по канату. На міжнародному фестивалі повітряних куль «Монгольф'єрія», що завершився вчора в Умані, екстремал встановив новий рекорд. Він пройшов по 12-метровому канату, натягнутому між кошиками 2 повітряних куль. Висота над землею під час переходу становила 660 метрів. Відеофіксація рекорду відбулася з першого підйому. На жаль, у нас не було достатньо часу та погода не давала нам провести репетицію, тому це був мій перший політ. Кулі дуже сильно рухалися від вітру. Та від того, як я переходив від однієї кулі до іншої, одна куля піднімалася з цього. Тобто таке відчуття, як
на вагах. Екіпажі стартували о 5 ранку, тож серед гостей фестивалю свідків було небагато. Станіслав зазначає, вправні пілоти Сергій Скалько та Юрій Бейдик експерименту не боялися. Досягнення було зафіксовано в Національному реєстрі рекордів України. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І спортивне свято для дітлахів відбулось в спорткомплексі «Надія» в Іхваті. Дошкільних навчальних закладів Заводського району змагалися за звання найспритнішого в театралізованих веселих стартах. Естафета «Перші кроки» спрямована на популяризацію спорту серед дітлахів. Також це нагода для дошкільнят та їх батьків випробувати себе в різноманітних конкурсах. Сьогодні ми тут традиційно збираємося на наші веселі старти, змагаємося в спритності, ловкості. Ну, я так вважаю, що це свято, яке задовольнить будь-які емоції дитячі. Загалом в змаганнях взяли участь 60 юних спортсменів. Їх поділили на 6 команд. Вболівальникам було на що подивитися. Ми прийшли в этот раз, у нас прийшло 70 чоловік дітей, включая родителей. Ми к этому готовились 2 місяці. У нас девізи, у нас речовки, у нас очень большой танец со степами буде. І в этом году ми вже плануємо перше місце зайняти. На особистому прикладі, що спорт – це корисно, продемонстрували і батьки дошкільнят, які також взяли участь у естафеті. Я відношусь до цього взагалі положительно, тому що це в першу чергу радісні емоції для дітей. Ну і у дітей не часто таке, ну, такі мероприятия проводяться, тому для них це событие, і ми повинні підтримувати їх в цьому відношенні. Естафета – це змагання дає переможці, але немає тих, хто програв. Тож, окрім заряду позитивних емоцій, дітлахи отримали і нагороди. Вы знаете, все большие спортсмены когда-то были просто игроками веселых стартов. Поэтому я очень надеюсь, что не только дети, но и их родители найдут в этих стартах частичку самих себя и приведут своих детей в большой спорт. Аби малеча змогла перевести подих між конкурсами, їх розважали хореографічними номерами дошкільнята навчальних закладів Заводського району. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І нині тривають випускні заходи в усіх навчальних закладах Миколаївщини. Винуватці свята не тільки тепер вже колишні 11-класники, а й вихованці садочків. Вже восени вони підуть до школи у перший клас. Справжній випускний бал влаштували в одному з миколаївських дошкільних навчальних закладів. Дівчатка, як справжні маленькі принцеси, у пишному вбранні та з модними зачісками. Хлопчики більш стриманіші, елегантно вдягнені та з метеликами. Найбільше за свою малечу радіють та хвилюються водночас батьки. Це найперший праздник для нашого дитина. Ми щасливі, що взагалі така організація, що таке серйозне мероприятие було сьогодні, дійство таке було. Так що ми дуже благодарні. Всім приймаємо в цьому участь. А особливості руководителю дитячого садика і воспитателям, всім, хто займався. Цього року у дошкільному навчальному закладі номер 5 випускається понад 80 вихованців. Колектив садочку вирішив об'єднати 4 групи та разом відзначити закінчення. Концертну програму з піснями, танцями та конкурсами організували на свіжому повітрі. Ми випроваджаємо своїх учнів до шкіл міста. Свято у нас не традиційне. Ми проводимо це свято на свіжому повітрі і з усіма групами разом. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі події, які ми встигли вам повідомити цього дня, вівторка, 6 червня. Я ще раз вітаю всіх з Днем журналіста та бажаю всім нам і вам лише мирних та гарних, приємних новин. До побачення.